До моменту, коли мені почали зачитувати свої пропозиції. Це було значно відео з общого продажу на безперервний відеозапис. Всі були на кухні, хто не Обідний набор. Прошу. Завдяки злагодженій та наполегливій роботі оперативників, слідчих, а також співробітників інших служб поліції Львівщини та управління стратегічних розслідувань були встановлені особи зловмисників, які причетні до скоєння розбійного нападу на будинок мешканців Пустомитівського району та вбивства господаря. Сьогодні, 30 червня, львів'яни віком 26 та 29 років були затримані, старший з них у Львові, молодший у Закарпатській області. До їх затримання були залучені спецпризначенці поліції Львівщини. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили речові докази причетності зловмисників до скоєння розбійного нападу та вбивства. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів, а також повідомлення про підозру у вчиненні злочинів. За фактом умисного вбивства та розбою триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкціями статей – довічне ув'язнення.